Під час повномасштабного російського вторгнення закарпатець Василь Фагараші працював за кордоном. Не витримав і через місяць, 27 березня, я вже приїхав в Сваляву. Сказав жінці, що йду в воєнкомат, бо строкову службу я не проходив. Якби пішов в воєнкомат добровільно, потім склав військову присягу. Місяць ще пробув тут у воєнкоматі, в роті охорони. І через місяць, 10 травня, прийшов наказ, треба було 5 чоловік. П'ять чоловік ми пішли добровольцями, потім поїхали в частину, нас записали, прикомандирували в 24-ту частину і виїхали на схід під Попасну. До останнього не розповідав правду родині, не хотів, щоб рідні хвилювалися. Батькові написав, що я на сході, що все добре, щоб не казав ні мамі, ні жінці. Все відбувалося дуже швидко, обставини змушували діяти оперативно. На війну потрапили вже, пам'ятаю, 15 або 14 травня. Ми стояли в Золотому, потім в Камишоваху, там якраз вже були такі бої настоящі, багато артилерія працювала, стрілкові бої були багато. У складі Збройних сил України чоловік мужньо захищав батьківщину на Луганщині. Отримав позивний «Шансон». Пригадує день, коли відходили з Комишувахи. Саме тоді вони з побратимами потрапили в російський полон. Нас окружили, що в нас вже не було, якби відійти, неможливості не було. Одне радує, що хлопці, що які виходили, що ми трошки затримали час, що хоч вони вийшли, бо було б набагато гірше, якби можна сказати, вони над нами відволіклися, поки ми їх затримали. Нас взяли, при допиті прострілили мені ногу, вогнепальне поранення. Потім відвезли у Луганське СІЗО, там я пробув тиждень, і в колонії Суходольську. Там я пробув 158 днів. Навіть тоді, не знаючи, що чекає на них попереду, військові не піддавалися хитрощам ворога, намагалися підбадьорювати один одного та вірили, що обов'язково повернуться додому. Психологічно давлять натиск такий. Ми з хлопцями вже, як можна сказати, звикли за півроку, вже якби пристосувалися там до цього вже. Настрій такий вже, ніхто не вівся на ці їхні провокації, що вони говорили. Читали багато, там спортом займалися, про їжу говорили, можна сказати, збиралися. Там багато було, що з моєї бради, хлопців знайомих із Львова, з Тернополя, Хмельницький були. Жартували там різні історії, хто де працював, про це, про обмін, про сім'ю говорили кожен. Якби відволікались від того, щоб не думати за то. Читати багато почав до того, можна сказати, я не читав, за весь цей час я прочитав десь більше 50 книг, що якщо б мені хтось на початку того року сказав, що я буду читати, то я б не повірив у це, тому що не дуже я любив читати. 1 грудня відбувся черговий великий обмін полоненими. Додому вдалося повернути 50 українських захисників, серед них і пан Василь. Дуже всі хвилювалися, рідні, сім'я, друзі, всі, кого зараз я так іду містом, до мене підходять люди, яких я взагалі не знаю, всі там вітають з поверненням, що то дуже, дуже приємно, звісно, я вдячний всім. Кожен ходив, допомагав, де міг, писали. 25 грудня захисник нарешті повернувся додому. Без сумніву, війна залишила слід у душі військового. Ризикують життям на фронті щодня, для того, щоб українці були вільними і незалежними. Втрати були. Втрати 300 поранені, евакуювали. Дуже важко, коли ти з чоловіком, якби познайомився, все про нього знаєш, там історію, якби, друг, там стаєш рідним, якби, там неважливі ні гроші, ні, там кожен стає настоящим, якби. За ці дуже, як багато пишуть, що ви там заробляєте 100 тисяч, там про гроші ти само більше не думаєш. Ти думаєш, щоб твої колеги були, побратими, щоб були живі, здорові, щоб нікого не заціпило, не ранило, і ті гроші, як кажуть, що
хто думає, що туди хтось іде заробляти, то це не так. Хто це говорить, що я думаю, що він просто пішов, попробувався, як кажуть, і тоді він буде розуміти, що гроші – це не головне. Війна якось міняє людей, там люди інші всі, якби, як кажуть, маски знімаються всі, кожен настоящий, хто є, нема нічого, не, там не важливо ні гроші, ні нічого. То головне, щоб ну, більше за товаришів так переживаєш, ніж за себе. Страшно, страх завжди присутній. Ну, як би сказати, чим більше боїшся, тим більше в тебе шансів вижити і чим глибший окоп. Чимало українських військових, на жаль, продовжують перебувати у російському полоні. Сваляви там є один хлопець ще мій, теж бойовий побратим, товариш. Надіюся, що найближчим часом вже обміни почалися, що його звільнять. Дуже чекаю його. Ну і багато хлопців там. Я, звісно, щоб всіх поміняли. Кожен з них – герой. Завдяки їм ми залишаємося вільним і незалежним народом. Щиро віримо, що невдовзі кожен український захисник живим повернеться додому і вже наступні свята проведе в родинному колі.